Андрій Лозовий, Радикальна партія. А далі ешелони, чорні вежі, колючий дріт етапних таборів. Ведмежий край за небокрай безмежжя, лиш мамин погляд свічкою горів. Мене стріляли, різали, душили в Кінгирі, Магадані, в Оркуті. Не знаю, де взялись у мене сили, щоб пережити випробування ті, писав Олександр Смик. І насправді я хотів би, щоб, колеги, ми замислилися, кожен з нас, увесь цей парламент в боргу перед тими людьми, які б не було б цього парламенту незалежною країною, якби наша держава не була незалежною, якби не саможертовна боротьба цих людей. І що ми бачимо? На 26-й рік незалежності така ганьба, досі не прийнятий цей закон. І, звісно, закликаю вас підтримати, принаймні, з вдячності цим людям. Їх не так багато лишилося. Ніякого особливого навантаження на бюджет цей закон не дає, але цей закон виправляє тотальну історичну несправедливість. Цей закон – реальна протидія тому, як 70 років радянська окупація знищувала нашу національну свідомість, намагалася вбити в українцях розуміння того, що вони українці. І ми зараз це повинні виправити. Ми повинні віддати шану тим людям. Вони ризикували життям, здоров'ям і свободою в радянській тоталітарній системі, протидіючи їй. Вони не за пенсію боролися, але давайте хоча б цим їх шануємо. Я хотів би закликати так само колег. Хто знає, так цих людей лишилося небагато. Знайдіть можливість провідати їх, сказати добре слово і подякувати їм в очі в очі. Бо ми маємо честь живими цими героями жити в одну епоху. Слава Україні! Дякую. Будь ласка.